Своя оселя – це фортеця, де потрібно було б почуватись захищеним. Але інколи трапляється так, що власний дім стає місцем катувань. Ми будемо сьогодні говорити про стереотипи, які бутують у нашому суспільстві. Типу, б'є – значить любить, або сварки – це особиста справа кожної сім'ї, не будемо втручатись. Ми будемо говорити про ці стереотипи, будемо їх руйнувати, будемо говорити, чому варто звертати увагу, бити тривогу, звертатись в правоохоронні органи, коли стаєте свідками домашнього насильства, а також про зміни в законодавстві і що за це буває, яка відповідальність за здійснення насильства в сім'ї. Тож на заході розповідали про те, як запобігти насильству та куди звертатись у такому випадку. У форматі діалогу поспілкувались з присутніми, аби дізнатись рівень їхньої обізнаності з цього приводу та надати максимум інформації. З початку 2019 року у нас зафіксовано 968 випадків насильства в сім'ї, а саме повідомлення на кол-центр про домашнє насильство. Частина цих випадків підтвердила, частина – ні, але зафіксована у нас ось така цифра. Є, насправді, є це явище, і дуже прикро, що страждають і діти, і жінки. Досить часто є і чоловіки жертвами насильства в сім'ї. Слухачами тренінгу стали усі бажаючі. Особливо уважними були представники багатоквартирних будинків. Адже усі ми, бодай раз у житті, ставали свідками насильства за стіною. Чую, що є такі будинки, в яких є сім'ї, які є насилля в сім'ях, тому ми небайдужі до них. Захищаємо діток від таких горе-батьків. От хочеться, щоб вони чомусь навчилися в житті, що не тільки бити дітей, щоб вони страждали, а дати їм гарне життя, захист. Та не лише мешканці багатоквартирників зацікавились тренінгом. Через особисту цікавість та для своєрідного підвищення кваліфікації прийшли і студенти-юристи. Я би хотів сьогодні почути про взагалі детальніше про насильство, які його види є, про поняття. Хотілося б почути про це від патрульних, які безпосередньо з цим стикаються в своїй діяльності. Така тема є справді насущною та спричинила жваве обговорення. Участь у діалозі брали усі присутні. Мої вікна виходять двір, і я бачу, що близько, це для вас, жінки. І щось мужик сказав жінці, не зрозуміло, не знаю, що, бо обоє були вгашені. Як вона його молотила, ви б бачили, розумієте чи ні? Я стояв, я свій, наш знайомий, за що не знаю, молотила конкретно. Так обговорювали насильство в сім'ї та його види, пригадували історії з життя, обмінювались досвідом та, головне, дізнавались нове. І все заради того, аби протидіяти жорстокості та агресії.